ми будемо вірити у вашу перемогу. Бо ви щодня наближуєте нашу. Підтримуємо тих, хто підтримує нас. Фавбет. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні. І все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Повернув. Удар. Забуває 11 номер.
Пушкар дуже вдалена, Прокопчука Прокопчук. Підключає партнера і зараз Прокопчука своріт. Влучає третій номер, шикарний просто момент, потужний удар. 20 секунд на атаку, Прокопчука гірна. Тетерук. Лебан, Лебан. Відтеж струсує, своріт. Серйозний бій. Нав'язують фаворитом, зараз Олег Романчук вмикається, передача, забивати можна Шифонов. Зараз він приходить і затягнути у мене і стрибав Роман Романчук. Зараз два води вирішити, Олег Романчук, Романчук там пробуває, добиває, як тут не забуває, Романчук, неймовірно. Фантастичний фейл від цілих кудрів, вони так і стали мажорістами, а тим часом забиває Прокопчук. 3-2, третій тайм знову попереду. Стануть доволі примарними, оскільки конкурентів достатньо. Давайте поглянемо на турнірну таблицю. Так, у дивізіоні Сіла. Після атаки Тетерук пробиває. Тетерук не вийшає отож. Тетера 13 балів. Тетер. Штифонова. Так, отож. Тетер. А забуває тим часом п'ятий номер. Дальній удар, Пушкар. Пушкар зіграв, дивіться там. Пушкар, як у мене. Шевченко!